Патрулем поліції, не їхнім, іншим, було зупинено автомобіль без ніякої на то підстави. Тобто працівники порушили закон про поліцію, про саме пункти про безпідставну зупинку транспортного засобу. Значить, той патруль, що зупинив його, він побачив, будучи некомпетентним, визвали інший патруль, в якому знаходився Максим Гетьман. Вони приїхали і просто ні за що забрали машину, без всяких на то пояснень.